Вітаю, з вами Шах і Мат. Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про соціально-економічну ситуацію в Україні. У нас в гостях президент Асоціації Дніпровський банківський союз Володимир Косюга. Пане Володимире, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання перегукається з темою. Ваша загальна характеристика соціально-економічної ситуації в Україні станом на серпень 2022 року. Війна. Тобто, що можна сказати про соціально-економічну ситуацію в державі, в якій відбувається війна, зовнішня агресія, і на сьогодні щоденно знаходяться під загрозою загибелі десятки, сотні наших громадян, і не тільки наших захисників Збройних сил України та тероборони, а і цивільних громадян, які знаходяться навіть глибоко в тилу, але щоденні тривоги, щоденні ракетні удари, артилерійські удари приводять до того, що люди знаходяться у стані невизначеності і загрози. Тому казати про якусь нормалізацію соціального або економічного, або соціально-економічного стану на сьогодні не йдеться. Угу. Ну а взагалі, наскільки ця яма взагалі є глибокою? Тобто ми ще будемо падати чи як? Ну до тих пір, поки у нас буде відбуватися військова агресія, до тих пір, покуди у нас будуть атаковані наші інфраструктурні об'єкти, до тих пір, покуди у нас будуть гинути люди, вона буде поширюватися, вона поглиблюватися. Тобто нема дна, на яке можна спертися і сказати, ну все, далі падати не будемо, тому що далі нема куди. Є куди до тих пір, поки не будуть вирішені питання захисту кордонів і звільнення тимчасово окупованих територій для того, щоб зрозуміти, який об'єм після цього коштів або часу, або там якихось людських ресурсів для того, щоб відновити і запустити економіку наново. Ну, це питання в тому числі і реінтеграції, напевне, населення. Все-таки психологія у людей за 8 років там дуже змінилась. Дивіться, ми зараз нема на сьогодні першочерговості питання реінтеграції тимчасово окупованих територій там частини Донецької або Луганської областей або Криму. Тому що на жаль, вже є і Херсон, і Запоріжжя, Запорізька так, область. Так. Частина Харківської області, частина Запорізької, частина Херсонської. Тобто ті території, які не вимагають реінтеграції особово людей. Тому що вони є проукраїнські позиції, вони розуміють, що на сьогодні на танках і ракетах «руського міра» добра не буде. Тому нам треба вирішувати спочатку питання того, щоб звільнити ті території, які були захвачені там з лютого поточного року, а після цього вирішувати питання звільнення всієї території України, повертатися до кордонів там 91-го року і тоді вже займатися питанням реінтеграції, відбудови і інших питань, але це вже більш такий тривалий час, тому що нам необхідно на сьогодні зупинитися на тому, що треба вирішити питання повернення наших людей на ті території, які були тимчасово окуповані, відновлення інфраструктури, відновлення житла, відновлення місць роботи і таке інше. Якщо говорити про більш такі економічні питання, от ситуація на валютному ринку, мабуть, це ваша професійна, не мабуть, а це ваша професійна діяльність, як ви її оцінюєте? Ну, на сьогодні ми мали такі декілька різких таких рухів з боку і Національного банку, і Мінфіну. Щодо спочатку, там перші 4 місяці у нас був зафіксований курс, і утримання його, мабуть, було якимось чином оправдано, тому що необхідно було запобігти паніці і вивезення коштів з України. З іншого боку, десь там з травня, з червня ми мали вже комерційну складову, тому що на сьогодні вже економіка не потягнула би утримання курсу на тих рівнях, які були встановлені на
на перший період. Тому на сьогодні ми маємо девальвацію національної валюти, але казати, що це якийсь там сюрприз або подив, тому що неможливо казати про стійкість національної валюти в державі, яка на сьогодні знаходиться під постійним тиском, під постійним зруйнуванням інфраструктури. І те, що у нас падає ВВП, те, що у нас падає національна валюта, це дійсно наслідок атаки. І це буде необхідно відновлювати, і необхідно буде після нашої перемоги виставляти рахунки і отримувати там компенсації, репарації, контрибуції на відновлення економіки і те, що називається «поверніть нам те, що ми втратили». Угу. Ну, на сьогодні важко оцінити той збиток, який ми маємо. Да? Про прогнози говорити тим більше немає. Це сотні мільярдів доларів. Сотні мільярдів. Все-таки звучала спочатку цифра 500 мільярдів, потім 700. От наскільки вона є близькою до реальності? Ну, дивіться, ну, неможливо ж порахувати зараз в поточних цінах, тому що неможливо порахувати, ну, до чого ми будемо там примірятися. Скільки це буде коштувати відновити? Тому що у нас питання не стільки, це ж не, скажімо, неправильна машина або холодильник, що в нього є своя ринкова вартість і є своя там вартість на виробництво. А питання в тому, що, наприклад, знищений там завод, от скільки він коштує, скільки він коштував, коли його придбували, і скільки буде коштувати його відбудувати. І ми можемо зіткнутися з тим, що відбудовувати аналогічний завод буде там на порядок дорожче, ніж він коштував навіть тоді, коли могли за нього пропонувати якісь гроші ринкові. Тому це дуже таки приблизна ціна, тому це може бути і трильйон. Угу. Так, ну а власне, от стосовно курсу долара і євро, той курс, який є зараз, це близько 40. Ми ще говоримо про долар, про євро. Ну, трохи є різниця. От чи буде він змінюватись, ваша точка зору? Так. Ну, так, яким чином? Ми розуміємо, що яким чином він може змінюватися? Позиції, за яким гривня може укріплюватися в поточному часу, ну, дуже мало. На сьогодні девальвація національної валюти, вона дійсно буде відбуватися, тому що інфляційні процеси, вони такі об'єктивні і запущені. Здорожчання паливно-мастильних матеріалів, здорожчання енергетики і невизначеність у майбутньому – це все за собою притягує те, що економіка стагнує. Економіка стагнує і падіння, скажімо так, лише на 15-30% від діючих курсів, вона можлива до кінця року. Тобто все буде залежати від того, як швидко буде вирішено питання агресії, як швидко ми відіб'ємо зовнішню агресію, як швидко ми будемо отримувати підтримку або з наших західних партнерів, або репарації з сторони агресора. А той курс, який є зараз, наскільки він об'єктивний? Ну, ринок, він сам по собі об'єктивний. Якщо ви можете піти і купити, або можете піти і продати, і отримати за це або гривню за долар, або за гривню купити долар, то є об'єктивний. Тому що іншого нема. Скільки можна сказати об'єктивний? Ну, об'єктивний – це якщо наскільки об'єктивна там ціна кавуна на сьогодні. Ну, вона в 10 разів більше, ніж рік тому, але на сьогодні на ринці вона є. Якщо вона є і за таку ціну купують, значить вона об'єктивна. Якщо ми вже згадали про кавуни, ваша оцінка ситуації з продовольством на ринку? Тобто, чи загрожує Україні, ну, не голод, а, скажімо, дефіцит певних товарів? Ну, певних товарів сегменту лакшері так, але без цього ми прожити можемо. Що стосується там городини або м'ясомолочки, то найближчим часом у нас проблем з цим не буде, тому що, по-перше, у нас на 20-25% скоротилося споживання, в зв'язку з тим, що у нас частина людей виїхала, ще не повернулася. По-друге, у нас на сьогодні, ну, люди вже накопили якісь собі, там ще спочатку з перших місяців війни накопили такий собі запас, тому він вже є і його поповнювати там теж відсотків 20-25 громадян вже не будуть. А третє, ну, треба розуміти, що Україна то є виробник продовольства світовий і для себе ми виробимо продукції, а вже що з цього залишиться на експорт, то вже ми будемо дивитися остаточним принципом. Це ж саме стосується і зерна, чи правильно я розумію? Тобто, так, ну, зерна у нас профіцит. Вистачить. У нас з зерном проблема в тому, не в тому, що вистачить нам його чи ні, проблема в тому, що нам урожай поточного року нема куди дівати. Тому що ми на сьогодні вивозимо і продаємо урожай попередніх років. А у нас все ж таки 35-40 мільйонів, які ми зберемо в поточному році, їх треба десь складати
складувати, а в зв'язку з тим, що ми на сьогодні не так швидко експортуємо, навіть при тому, що відкрити там частина портів, є питання в тому, що от зараз серпень, якраз місяць, коли йдуть жнива, і куди їх дівати, і яким чином їх складувати, і яким чином їх експортувати, вони все залишаються відкритим. Тому питання зерна у нас точно не актуальне і не скоро буде. А от у світі українське зерно від того, що ми не можемо поставити його, скажімо так, ну там було вирішення певне питання стосовно портів, тим не менше, от є проблеми з поставками, чи загрожує це голоду іншим країнам? Ну, вже відчувають голод на сьогодні країни Африки, країни третього світу, вони відчувають, тому що те, що Україна не виходила вчасно на ринки експорту і не поставляла своє збіжжя, ціна, по-перше, виросла дуже на світових ринках, а по-друге, дійсно його не вистачає. Тому криза продовольства в світі буде. Угу. Так, і це залежить, я так розумію, не лише від України. В принципі, ніхто з Росії особливо купувати не хоче, хоча там теж ваша емоція цікава. Ні, я думаю, що якраз питання в тому, що Росія буде експортувати своє зерно, вона не буде експортувати на європейські ринки, але в треті країни, в той же Китай, в ту же Індію, вони будуть експортувати, тому що ми бачимо, що і Індія, і Індонезія, і Китай, вони не дуже притримуються санкційного механізму. І об'єктивно треба зрозуміти, що Китай разом з Індією – це чверть всього населення світу, і їм треба чимось їх кормити, і вони будуть купувати, чи вони будуть купувати там напряму, чи вони будуть купувати чим через якісь схеми, то вже інше питання. А більш того, ембарго, що вводилося щодо Росії, воно не стосувалося якраз продовольства, продуктів. Тому зерно вони будуть експортувати, так, і ми бачимо, що інколи навіть крадене зерно, яке було вкрадено в Україні, воно через порти Криму, через порти Азову, вони як своє продають вже українське зерно. І вони вже там були, анонсували про те, що у них там неочікуваний урожай зернових, ля-ля та поля, але це ми розуміємо, що це не їхній урожай, це вони крадене наше зерно, вони приписують, начебто, що у них там зараз 60-70 центнерів з гектару вродило, і вони намагаються його експортувати як своє. Але все одно для світового ринку це цікаво, тому що це зерно все ж таки попаде на там, скажімо, до виробництва і до тих держав, які потерпають від відсутності пшениці чи кукурудзи, чи ну збіжжя. І тому, ну скажімо, голоду не буде, але дефіцит буде. А така ситуація буде зберігатись виключно до завершення бойових дій, до завершення війни, так? Так, так. Так. Ну, вже це зрозуміло, що це проблема не поточного року. Це проблема, навіть якщо завтра зупиниться війна, проблема з експортом, проблема з порушенням логістичних ланок, проблема з виробництвом, вона буде продовжуватися найближчими там 3-5 років. Навіть нам відновити свій потенціал виробництва необхідно буде роками, тому що у нас знищені і виробничі потужності, у нас знищені склади, у нас на сьогодні нема розуміння, що на яких можна територіях буде проводити посівну, тому що розмінування територій, їх там демеркуризація і все інше, те буде потребувати часу і дуже великих грошей. І Україна сама це не потягне. А наскільки от зараз необхідні Україні західні кредити? Чи є життя, чи є економіка України російською мовою життєздатна, да, з урахуванням того, що ми от постійно отримуємо кредити, їх вкладаємо в тому числі і у нашу армію, і таке інше. От. Ну, я скажу по-іншому, без цих грошей ми не зможемо існувати. Тому що на сьогодні, дякуючи підтримці міжнародних організацій, дякуючи підтримці наших західних партнерів, ми можемо з одного боку утримувати свою армію, тому що на сьогодні щомісячно витрачається річний бюджет. Тобто, що якщо у нас там 5 мільярдів доларів було бюджет там річний, навіть більше, який на армію був витрачався, то на сьогодні таку ж суму ми витрачаємо щомісячно. І без цих грошей ми б не могли б навіть на сьогодні не то що ефективно, а зовсім протистояти
російські навалі. З іншого боку, на сьогодні держава виконує свої соціальні зобов'язання, виплачуються пенсії, виплачуються там стипендії, зарплатня бюджетникам, і це теж дуже велика частина. І з третього боку, ми розуміємо, що українська економіка ВВП просіла десь на 10-15, навіть 20%, і ненадходження до бюджету цих коштів треба теж цимось компенсувати. Тому у нас на сьогодні і реструктуризація боргу була проведена, і нові якісь і кредити, і гранти видавалися. І тому без підтримки партнерів ми би не змогли протистояти. А Захід продовжуватиме цю політику кредитування України? Безперечно. Безперечно, тому що Захід розуміє, що якщо Україна паде і на цій території буде руський мир, то наступними можуть бути вони. І ми це якраз бачимо у поведінці тих держав, які були в Радянському Союзі, тобто це Прибалтика, і такий, знаєте, як був радянський табір, тобто і Польща, навіть Румунія з Угорщиною, вони теж підтримують, тому що вони розуміють, що повертання до гегемонії Радянського Союзу ніхто не хоче. Тому вони будуть підтримувати. Дійсно, це важко для них. Більше того, деякі капіталістичні держави такого старого світу, тобто Німеччина, там Франція, вони шукають там шляхів, яким чином знизити тиск на їх економіку, якраз щодо стосується війни в Україні. Але відмовитися вони не можуть, і тому що їх не зрозуміє і їх виборець. А з другого боку, ми зрозуміємо, що все ж таки 5 мільйонів українців знаходяться на сьогодні у Європі, і тільки вони почнуть щось там відмовлятися, зрозуміло, що це буде і тиск вулиці. З іншого боку, теж їх виробники потерпають, тому що в них теж інфляція, в них теж прогнозується дуже нелегка зима, і деякі вже громадяни деяких держав кажуть, ну що це там розборки України з Росією, ми туди не маємо відношення, а давайте якимось чином згортатися. Такого не буде. Більше того, ми ж пам'ятаємо, що з жовтня починає працювати ленд-ліз, на якому буде виділятися досить коштів для війни і для економіки. Ну, я вважаю, що Україна на призволяще не буде кинута і не буде такого, що Україна залишиться сам на сам. А чим віддавати ці кредити? Все ж таки їх дають з розрахунком на те, що все таки ці гроші повернуться. Так. Ну, по-перше, деякі кредити, не кредити, деякі кошти надаються у вигляді грантів, які є безповоротними. По-друге, ті кредити, які були надані раніше, їх строк виплати наступав, вони розстрочені ще на 2-5 років. І третє, ті кредити, які надаються, вони віддаються або відсоткові і на дуже великий строк. А після нашої перемоги, коли буде відновлятися економіка, то економіка України, вона буде одна з найшвидше зростаючих на теренах Європи, а може бути у світі. Тобто я розумію, що наслідками цієї війни, після перемоги, Україна буде одним з таким економічним хабом, і це буде повтор такого економічного чуда, як було там, не знаю, в Гонконзі, або в Таїланді, або в Сінгапурі, або там Південна Корея. Ну, Північна Корея не треба, да. То ще те чудо. Да. Тим більше одна з тих країн, які підтримали агресивну політику Росії, визнали ці території терористичної організації за держави. Так, це автократія, це зрозуміло, що вони ніякого чину не мають до демократії, але ми кажемо про те, що Україна має всі шанси стати одним з драйвером зростання економіки не тільки Єврозони, а й світу в найближчим часом після того, як буде зафіксована наша перемога і після того, як будуть повернені наші території. Тому що Україна є найбільшою страною Європи, найбільшою, не одною з найбільшою, а найбільшою. По-друге, по ресурсам ми входимо там в трійку, в п'ятірку найбагатших країн світу. От по населенню у нас дуже з одного боку освічене населення, з іншого боку, у нас дуже грамотне і євроінтегроване населення. І зарплатні на сьогодні наші вони навіть менші, ніж в Китаї. Тому оці всі фактори, якщо вони будуть правильно використані, і ми зможемо залучити до нас інвесторів нормальних світових, то найближчим там 5-10 років Україна буде таким дуже потужним драйвером, і зростання економіки буде колосальним там
Я прогнозую, може бути 7, може 10, може 15% на рік. Це буде те зростання, яке покаже економіка України. І це зростання і дасть можливість обслуговувати і повертати кредити, але повірте мені, на той час бажаючих дати Україні в борг буде там більше, ніж тих, що хочуть ці гроші виводити. Тому що не заробити на такому ринку там додаткових коштів не один з трейдерів собі не допустить. Тобто це буде ринок, в який будуть хотіти вкладати всі. Ви згадали про інвестиції, а от на зараз, станом на серпень, чи є можливість, чи є необхідність така інвестувати от саме під час війни? Куди? Куди? Ну, тобто, в цьому під час війни інвестувати може тільки якісь інституційні організації і через державу. І яке направлення? Тобто, машинобудування, крім оборонки, я не знаю, на що зараз інвестувати. Хоча, дійсно, враховуючи, скільки ми завезли автомобілів під час льготного оподаткування, і нульової таможеної мита, можливо, за ті гроші можна було б відбудувати якийсь-небудь заводик. Але що стосується інвестування, то необхідно інвестувати якраз за підтримку держави. Тобто у нас залишилося два інвестори. У нас з одного боку це зовнішня допомога, з іншого боку це внутрішній інвестор. І от держава на сьогодні повинна мати головне завдання – це утримати внутрішнього інвестора і утримати його кошти тут. Тому що на сьогодні люди розуміють і утримують кошти в банківській системі. Дуже багато матрасників, які кошти конвертували і перевели там в якусь валюту, але з іншого боку банківська система приймає дуже багато заходів, які пропонує цікаві пропозиції, чи конвертування і зберігання коштів, чи просто інвестування. І ці кошти теж є інвестиційними. А от що інвестувати під час війни? Це дуже велике питання, але як моє бачення, наприклад, ми дуже багато питань задавали, тому що у нас є надлишок зерна чи збіжжя, і ми не можемо експортувати, тому що закриті порти. А залізницею багато не експортуєш. Але питання переробки на місці ніхто не ставив. Той же рапс, який ми продаємо там в Німеччину, і там його переробляють на біодизель. Вибачте, а чому б не завести тут свій біозавод, який буде переробляти рапс на біодизель, і тут же ми його і саме споживати будемо, тому що ми на сьогодні імпортуємо 100% там паливних матеріалів. Те ж саме там технічного спирту, виробляння там муки або мучних таких виробів, все інше. Тому що, скажімо так, корми виробляти і виробляти КРС, чи м'ясо, чи молоко – теж питання, тому що вони вимагають своєї логістики. А на сьогодні не справляються на сьогодні наші, скажімо, і залізниця, і наші автомобільні хаби для того, щоб великою кількістю експортувати цього товару. Але все ж таки завдання другої, третьої переробки збіжжя, яке ми тут вирощуємо і те, що ми здобуваємо, це велике завдання. І над цим треба працювати, щоб отримувати додаткову вартість і отримувати додаткові надходження і в вигляді податків, і в вигляді зарплати, і нових робочих місць. Тому що на сьогодні ми бачимо, що ті люди, які з початку війни, вони там уїхали за кордон, вони потрохи повертаються, і необхідно, щоб у них з'являлися робочі місця. Тому що ті місця, які вони втратили, на сьогодні десь близько 40% робочих місць у нас не зайняті. Тобто вони були або знищені, або на сьогодні вони втратили свою актуальність. Необхідно шукати можливості людей долучити до якихось виробництв для того, щоб вони отримали можливість працювати, отримали можливість сплачувати податки і отримувати кошти на життя. Це дуже велике завдання, і над цим треба працювати щоденно і щоночно, не без допомоги західних партнерів. Пане Володимире, чи можна прогнозувати те питання, яке досить багатьох хвилює, чи можна прогнозувати, яким, власне, буде опалювальний сезон для України та для Європи? Важким. Він буде дуже важким. І для Європи буде важким, тому що вартість, на сьогодні пробита історична ціна, там 2750. Навіть там 3000 щось говорили. Я не знаю, тобто воно навіть не щоденно, а щогодинно зростає ціна. І при ціні там $3000 1000 кубів газу нема такого виробництва, який би окупив таку вартість. А більше того, все тепло, яке виробляється в Європі,
Європі, на сьогодні воно було окремо і в Німеччині, воно було налаштовано на те, що воно виробляється з російського газу. Якщо вони або не будуть купувати, вони змерзнуть, або будуть купувати за таку ціну, вони, по-перше, будуть підігрівати фінансовий стан і утримувати Росію на плаву, а з іншого боку, вартість їх комунальних послуг, вартість їх виробництва, воно буде дуже дороге. От. Тому криза і енергетична, криза теплова, опальна сезона і криза виробництва, вона вже є. Ми не кажемо про те, що вона буде. Деякі виробництва змушені, якщо не зупинитися, то перейти на менш екологічні засоби. Тобто вони використовують мазут, дизель. Що цікаво, завжди ціна на газ була прив'язана до ціни на нафту. Але ціна на нафту на сьогодні падає, а ціна на газ зростає. Це теж... Чому так? Це спекуляція. Це спекуляція пов'язана з тому, що в своїх логістичних ланках Євросоюз використовував більш дешевий і більш транспортирований газ. Тому що ну, легше транспортувати мільйони кубів газу через газопровід, чим нафту через нафтопровід, тому що нафтопровідів А не вистачає, і Б нафта вона менш мобільна. Газ все ж таки він більш мобільний, його можна ховати в сховище, його можна піднімати в сховище в великих об'ємах. А для того, щоб зберігати нафту, необхідно будувати нафтосховища. І це, по-перше, дорого, а по-друге, його транспортировка і перекачування дорожче, ніж газу. Тому таким чином останні там 15-20 років Європа присіла на російську голку газову, і тепер Росія відв'язує вартість газу від вартості нафти. От, і це на сьогодні теж ситуація дуже негативна. Тим більше, що нафтове ембарго, воно теж починає працювати, і Росії просто не купують нафту. Причому, що, щоб було зрозуміло, що від нафти в Росію завжди надходило більше коштів, ніж від експорту газу. А санкції, до речі, зараз про це дещо менше говорять, тим не менше. От у нас буквально пару хвилин лишається. От санкції проти Російської Федерації виявилися у підсумку ефективними, і чи буде посилюватись санкційний? Ні, воно навіть після того, як будуть вводити там восьмий пакет і інші, вони будуть посилюватися, але результат санкцій, він вже починає відчуватися, а в подальшому буде відчуватися ще сильніше і сильніше. Тому що така санкційний тиск, який на сьогодні проводиться на Росію, він не на місяць і не на півроку. Це на десятиріччя. Тому треба розуміти, що відразу взяти і вичерпнути російську економіку з світової економіки ніхто не в змозі. От. Але те, що було вже включено, це такий, знаєте, легка отрута, яка потроху-потроху виїдає російську економіку знутрі, і все одно вона буде в колапсі. Так, пане Володимире, щоб підсумувати, от після завершення війни, от ви про це говорили, тим не менше, щоб підсумувати саме нашу розмову, який час потрібен для відновлення економіки України? Дуже довго. Ну, дуже тобто довго. Не менше 5 років, а я вважаю, що це буде років 15. Але це роки зростання. Це роки, коли Україна буде одним з найбільших європейських ринків труда, ринків праці, і це буде, скажімо так, кожен рік це буде зростання, яке буде галопуюче, і я вважаю, що ми вже там через 2-3 роки ми відчуємо послаблення, через 5 років це буде вже нормальний рівень життя, а через десь 15 років це буде нова європейська і дуже цікава держава, де ми всі з вами будемо жити. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з президентом Асоціації «Дніпровський банківський союз» Володимиром Косюгою. На все добре.